Ми продовжуємо прокидатися з файним ранком, тому що до нас уже завітали гості. Завдяки Владу Сокальському будемо знати, що правильно говорити не водорослі, а водорості. А завдяки нашій наступній гості, яка вже є в нас в студії, будемо трішки медіаграмотнішими, бо у нас в гостях Таня Ясінчук, кураторка та авторка проєкту «Аніма Медіа», який проходить щорічно у Чорткові і не тільки, так? Чи тільки у Чорткові? Доброго ранку, Таня, раді тебе бачити. Насправді, як сказав Михайло, проект вже не свіженький, тобто він вже триває так вже не один рік, і це класно, направду, в плані проєктів. Розкажи, що варто очікувати учасникам проєкту цьогоріч? Що новенького підготували саме цього року? Ну, школа цього року проходить в двох містах. Це не тільки Чортків, а ще й Кам'янець-Подільський. Тобто ті ж 10 лекцій може послухати і Кам'янець-Подільський, і Чортків. І новим, напевно, ще є те, що документальне відео буде створено в Чорткові, а анімаційне – в Кам'янці. Тобто того року ми робили анімаційне в Чорткові, і тому вирішили документалку якусь зробити. Знайшли автора, це Остап Барановський, він декоратором воркшопу з документального відео. Він працював тут з Тернополем і працював трохи по Україні з документальним відео, саме документальним відео. І ми будемо працювати там з ним, а в Кам'янці зі мною. А чому вирішили розширити цей проект? Тому що знаємо, що почалося все з Чорткова. Чому вирішили ще в Кам'янці? Просто вирішили спробувати дати шанс другому місту. Так як я люблю дуже Кам'янець, і в мене, в принципі, там і багато зв'язків, багато робила там різних проєктів, то вирішили потестувати на Кам'янцю цей проєкт, знову ж таки. Але якби не очікували, що в Кам'янці буде, на зараз там більше заповнено заявок, люди більше цікавляться чомусь. Активніше. Це для вас сюрприз такий приємний, так? Так, тому що це люди не студентська аудиторія, зазвичай, так, як в Кам'янці і в Чорткові, в мене більш-менш така студентська аудиторія, було розраховано спочатку. Так, а більш такі серйозні люди, це люди, які займаються якимось бізнесом, люди, які працюють десь, або працюють десь в якійсь освіті чи в культурі. І вони, не прийшли, тому що треба прийти, а тому що вони прийшли, тому що їм цікаво це робити. Так, їм цікаво про це знати, щось новеньке. Я читаю коментарі на вашій фейсбук-сторінці, відгуки, власне, я так розумію, учасників попередніх шкіл. Класний проект, раджу всім, дуже круто, безкоштовні мегамедійні тренінги, це варто чути, це було круто, хочеться ще. Що ви там робили? Що ви такого там людям давали, що люди з таким заходом такий фідбек отримують? Спочатку ми мали 10 лекцій, 11, тому що в тому році було 11, була ще бонусна, і це проходило в один місяць. В один місяць 10 лекцій, це 2 лекції або 3 лекції у тиждень, а в наступний місяць ми робили анімаційне відео. Було 4 режисери, які висунули 4 ідеї. І потім ми спільними зусиллями намагалися їм ліпити і знімати це все. І вийшов такий невеличкий ролик, там десь до 5 хвилин. До речі, це анімаційне відео було показано на «Файному ранку» минулого року. Так, так. От. І якраз, я думаю, що вони отримали такий заряд емоцій через те, що багато нової інформації, яку їм структурують і правильно подають. Тобто розраховуючи під аудиторію, розраховуючи під питання, всі відповіді, які вони хотіли. І друге – це створення чогось. Всі ми знаємо, що це приносить шалені емоції, коли ти щось нічого створив щось. Ще й свою ідею, яку би не зміг зняти у відео, наприклад. Ти створив анімації. І це завжди такі емоції, в принципі. Це якраз залишає в людей найбільше. Так, може то, що кава була. Кава. Круто. Теж варіант. Цифрова вакцинація, телебачення зсередини, сліпопобачення анімації. Це все для аудиторії, яка віком, нехай припустимо, до 35 років. Це аудиторія, яка в принципі не дивиться телевізор, яка знає, що це зомбоящик і він впливає на наші мізки не зовсім добре, не зовсім позитивно. Але є інтернет. І чи є загроза така сама від інтернету? Чи може інтернет стати тим самим другим телевізором, через який можуть нами маніпулювати? Вже став. Йой. Був придуманий через то. Йой. Так, так. От, і, насправді аудиторія не така. Насправді не 35 зовсім. Я розраховувала від 16 до 35 максимально на той проєкт. А вийшло так, що одна режисерка була, якій було 16, друга, якій було майже 27, 26-27, потім було 34 і 46. Четверо режисерів, взагалі різні вікові категорії. Абсолютно різні вікові категорії. Так, і вийшло так, що найменше було студентів і оцих 11-класників, 10-класників. І тому ми в цьому проєкті навіть не розраховували на них, тому що немає ще смисла, вони не цікавляться, що таким вони ще просто собі зомбуються, та й добре. Що для них в такому випадку?
Ну, я думаю, що взагалі та категорія, вона трохи відпадає того, що проект йде в вересні, в жовтні, і в них починається школа. І там репетитори, і оце все різне, підготовка до ЗНО. І, ну, якби, дуже така вузька категорія людей, яка прийде на ті лекції, тому що це ті, які хочуть поступати на щось пов'язане з медіа, піаром, політикою, соціологією, можливо, такі якісь дисципліни. Тому що, ну, якби, для більшого навчання то... Це головні гілки, як на мене, зараз. Тань, насправді, якщо, наприклад, першого разу стартувала ця школа, то організатори самі обирали теми тих лекторіїв, так, які лекції мають прослухати учасники. Чи є можливість в тих людей, які потенційно хочуть стати учасниками школи, якусь свою тему запропонувати, так? Щоб саме це, на цю тему хтось їм розказав певну інформацію? Так, є така можливість. Того року були висловлені деякі нам думки там щодо того, що треба по цифровій безпеці інакше, треба безпеку пристроїв, треба лекцію про те, щоб як робити контент, там інстаграмний контент чи картинки, як це зробити правильно. Час. Так. Так, і ми цього року ввели ці лекції, люди просто приходили і говорили про це, і, ну, якби мали ті фідбеки, і ми ввели, ну, якби ці лекції і знайшли саме таких лекторів, які були б, ну, якби компетентними в тому питанні і могли б, ну, якби дуже по-новому і, ну, саме якби одною лекцією висвітити ту таку велику тему. Тобто інформацію, яку вони не зможуть самі ніде дістати, тільки від власне. Так, це такі професійні кейси вже. Я більше, ну, якби спеціалізувалася на тих лекторах, які мають професійні кейси в певній сфері. Тобто, якщо працює якийсь лектор там по CMM і політичному піару, чи там ферми ботів розводить, то він, ну, він буде, значить, мати лекцію тільки по цьому. Він не буде мати лекцію там про взагалі піар, чи не буде мати лекцію про комунікацію чи медіаграмотність. Так, щоб наші телеглядачі трішки більш детально дізналися, що таке ферма ботів. Бо ферма ніби як з однієї, а боти вже щось зовсім інше. Ми розуміємо, так. Ми розуміємо, що таке ферма ботів. Поясни для телеглядачів, що ж це таке. Що таке ферма ботів? Це такі сотні або тисячі акаунтів у Фейсбуці, які створюються... Фейкові акаунти, так. Які створюються просто під систему, під таблицю. І вони створюються заради того, щоб міняти суспільну думку. Всього лиш. Ну, як всього лиш. Наскільки небезпечними є вони? Тобто, це такий цілий потік коментарів під якоюсь, наприклад, публікацією, де звичайні люди заходять і дивляться, ага, 50 людей висловлюють думку там в підтримку того-то чи того-то. Справді, воно ж так має бути. Це так діє ферма ботів, так? Ну, не зовсім так. Є ще інші, ну, методики, інші інструменти. Тобто, є ще таке масове поширення. Тобто, якщо якийсь пост ніхто не поширює, то, наприклад, це якийсь політичний пост, припустимо. Теоретично. Так, то його можуть поширити боти, а боти зазвичай мають користувачів в друзях, справжніх користувачів в друзях, ну, щоб якось себе спробувати так підтвердити, що ти насправді типу існуєш. Зовсім, так, не зовсім вигадано. Так, і через це, ну, якби вони мають цих людей і міняють їхню думку навіть стрічкою. Навіть у вас в стрічці в кожного може бути якихось пару ботів, вони там якісь закиди можуть робити інформаційні. Тобто, і ми на це можемо вестися, можемо не вестися, можемо просто виділяти цих людей з друзів. У мене є цього року анкетка, де я писала, чому ви додаєте незнайомий акаунт. І там було, що типу, шукаю свою любов з Арабських Еміратів. Да, у мене дуже смішна анкетка, я написала її з розрахунком на те, що люди сміються, але соціологічної інформації воно дає дуже багато. Тобто кожен там з тих відповідей, там немає майже відповіді, власної відповіді, щоб можна було писати. Це такі шаблонні. Так, це такі шаблонні речі, вони дуже смішні, тому що ти вибираєш смішний варіант. Кожного разу один з чотирьох, але всі смішні. Ну, це треш якийсь. Так, але ти, ну, зазвичай люди отак її класують. Ага, на телефоні, типу, давайте покласуємо, що там якісь приблизні відповіді. От, і людина знаходить цю приблизну відповідь, але з тої приблизної відповіді потім можна дуже багато інформації витягнути просто з соціологічної, як опитування. Направда. Так. Тань, розкажи, будь ласка, стосовно можливості реєстрації, де можна зареєструватися, чи є обмежена кількість для реєстрації, тобто скільки людей плануються? І доки триватиме реєстрація? Ну, ми думаємо, що до понеділка буде реєстрація на ці проекти і в Кам'янці. В Кам'янці, може, ми продовжимо до середи, тому що ми Кам'янецьку анкету пізніше зробили трошки пізніше, на два дні. От, а в Чорткові буде до понеділка. Люди мають також можливість зареєструватися ніби і на лекціях, але це вже буде трошки тяжкіше, тому що, ну, якби це ж треба дореєструвати. Краще завчасно це зробити. Так, ну, Чортків чомусь завчасно не все робить, але на лекціях ми ще, напевно, що, ну, якби, може, на середині всіх лекцій ми відкриємо ту анкетку, щоб ще люди, які прийшли вже на самі лекції, не знали до того раніше, ще якось підреєструвалися, тому що, ну, так не завжди виходить так ідеально, як ми б хотіли. Але взагалі реєстрація дає дуже багато, вона дає то, що ми знаємо, що ви є, і ви цікавитесь тим проектом. Тобто, ну, якби для того, щоб просто мати якийсь зворотній зв'язок навіть.
Щоб просто написати, подзвонити людині, що типу, чи буде вона чи ні, чи знає вона, що в нас буде така-то школа і така-то лекція. Ти як координатор цієї всієї класної історії не плануєш в майбутньому розширити ще трішечки діяльність цього проєкту? Тобто два міста класно, але більше не хочеться? По всіх районних центрах тренування. Тому що таких речей насправді дуже, вони зараз на часі, так як ми вже сказали, і дуже мало різноманітних таких цікавих лекторіїв проводиться саме в маленьких районних центрах. Ну, в маленьких районних центрах, напевно, що ні. Ну, якщо брати Чортків і Кам'янець, Кам'янець більш таке знайоме мені місто. Можливо, я б хотіла розширитися до Тернополя і до Чернівців. Отак. Навіть не дійшовши до Львова, тому що у Львові, я знаю, там проводяться якісь медіатренінги і якісь медіашколи туди заїжджають. Це, в принципі, залежить від Українського культурного фонду, не від мене. Я би хотіла, але я не знаю, чи будуть в мене такі далекоглядні плани той проєкт розширювати ще там 5-10 років. Я просто зараз, якщо чесно, це таке тестування. Навіть цей другий рік – це все таке тестування. Тому що ми знаємо все, що це дуже актуальна тема, але вона актуальна не для всіх, і не всі розуміють, що вона актуальна. Тобто є великий відсоток людей, які просто покажуть, а що таке та медіаграмотність, а на що вона? Я одразу ж тебе не те, щоб переб'ю, не знаю, чи доцільно буде таке говорити, але зараз доволі часто старше покоління, припустимо, моя мама, реєструється у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуку. Вони абсолютно не вміють реагувати, це їм не в образу, це просто, я розумію, що це стик поколінь, час, сучасні технології, їм доволі важко до цього звикнути. Але вони стикаються з тим, що величезний потік інформації у Фейсбуку, і вони реагують на нього абсолютно відкрито, вони не вміють блокувати ту інформацію, як малі діти. Чи не вважаєш те, що треба якось до цієї категорії вікової достукуватися? Бо кажу, люди там, не хочу казати, що 30 плюс, 40 плюс чи 50 плюс. Це буває в різному віці. Так, це буває в різному віці. Вони не вміють абсолютно. Якось, як для них доносити, як до них достукатися, що стрічка у Фейсбуці не завжди має сприйматися так, як вона там подається? Ну так, це те, що ти кажеш, це як моєму другу. Бабтка пише коментарі під аватаркою, пише коментарі «Мій маленький хлопчик хорошенький». Йому там вже 25, але вона все одно пише. І всі там лайкають той коментар. І вона не може інакше. Вона йому під кожним пише. Він каже їй: «Бабцю, не пиши, не треба». Вона все одно пише, тому що, як в сумісті. Ну, хорошенький хлопчик, хоче, всі про то знали. Ну, вона ж це сказала. Ну, але насправді, я думаю, що це, я приймаю досвід в соціальних проєктах. Я дивлюсь, як роблять соціальні проєкти, там, нордичні країни. Це така моя улюблена категорія. Я часто читаю про різні проєкти, як там вони зроблені. Спостерігаю. І, я люблю ще, наприклад, там, Амстердам, тобто Голландію. Вони теж роблять цікаві такі соціальні проєкти. Тобто, ми відстаємо від них дуже сильно. І, соціальні проєкти там робляться таким чином, що перше тестуються. Так, такий як в мене, оце тестінг, тест-драйв. А потім обираєш, ти знаєш, яка аудиторія цікавиться приблизно, і іншу аудиторію ти спеціально чуть-чуть приманюєш. Така трохи стратегія. Так. Тому що проєкт розширюється, кожного разу він розширюється. І, в принципі, можна співпрацювати. Я знаю, що є проєкти, які там співпрацюють навіть з медіаграмотності чи з такої інформаційної, з діджитал-освіти. Вони розширюються так, що, наприклад, різні ці такі там танці для тих, кому за 60, чи там 70, чи 80. Ну, не знаю, чи за 90, не знаю, чи там багато сильно танцюють, але то вони встановлять комунікацію з тими групами, і замість танців тим, кому там за, вони просто проводять ці лекції. Тобто запрошують їх до себе і так само ходять до них на всякі івенти. Це такий обмін людьми. І виходить, що якась категорія людей переходить туди, а якась переходить туди. І обом цікаво. Ну і це в різних проєктах так є. Ну не тільки медіаграмотність, я просто знаю, що таким чином вчать комп'ютерної такої простої грамотності, там все-таки скайп, як ним користуватися, що таке Фейсбук, чи не треба писати внукам отакі от речі. І в принципі, оця категорія, що ви говорите, люди, які там старше, за якийсь вік, вони дуже вразлива категорія зазвичай і для ботів теж. Ми якраз говорили про ботів. Дуже вразлива категорія, тому що там хтось починає з ними переписуватися в особистих повідомленнях. Так, вони зразу думають, є якась фотографія, є, значить, реальна людина. Вони не вміють просто фільтрувати цю інформацію. І вони вже починають бути
якби підневільно заложниками цієї ситуації. Ми в свою чергу з Михайлом сподіваємося, що наша зараз спільна розмова теж якимось чином вплинула на поінформованість різношарового покоління, так і старших, так і молодших. І ви обов'язково активізуєтеся для тих, хто в Чорткові, для тих, хто в Кам'янці, і все ж таки зареєструєтеся власне на цей проект і будете знати набагато більше. Будьте медіаграмотними, не ведіться на ботоферми та не поширюйте фейкові новини. Таня Ясінчук, кураторка та авторка проекту «Аніма Медіа», який цього року проводитиметься у Чорткові та Кам'янці-Подільському. Сподіваємося, що він вдасться. Тут от нас ми забули проанонсувати мерч. Це таке модне круте слово, ну, атрибута фестивалю. І також учасники будуть нагороджені такими от дипломами. Друзі, не прогавте свою нагоду стати учасником цієї школи. Так, бо це, направду, круто. Таня, спасибі, що ти сьогодні до нас завітала і зробила наш ранок.